3 липня 2020 року в період часу з 16:30 до 16:40 за адресою міста Харків, проспект Гагарина, будинок 176, корпус 9. Місцева жителька, повертаючись додому, за вищесказану адресу зайшла до ліфта, за нею зайшов невідомий їй чоловік та, погрожуючи предметом зовні схожим на нож, спричинив останні тілесні ушкодження та заволодів золотими прикрасами. Дану подію було зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 187 КК України, тобто розбійний напад. Слідчими було проведено ряд слідчих та розшукових дій, направлених на встановлення видної особи. Так, 9.07.2020 року за адресою міста Харків, проспект Гагарина, 180, був затриманий чоловік, який за зовнішніми рисами був схожий на чоловіка, який скоїв розбійний напад відносно харків'янки. 9.07.2020 року, після того, як співробітники поліції представились та попросили у чоловіка назвати свої анкетні дані та надати документи, які посвідчують особу, останній достав з полімерного пакету електрошокер та спричинив одному з співробітників поліції тілесні ушкодження. За даним фактом були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Так, винна особа, розуміючи, що її дії викриті, та це є співробітники поліції, намагалася втекти, однак була затримана іншими співробітниками карного розшуку та місцевими жителями. 9.07.2020 року винна особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. На теперішній час вирішується питання щодо обрання відносно останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу та частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу. 10.07.2020 року за місцем мешкання фігуранта було проведено невідкладну слідчу дію, а саме обшук, в ході якого слідчими та співробітниками карного розшуку було виявлено та вилучено золоту прикрасу, а саме хрестик, який належить потерпілій особі. Я понял, а доставлен такую больницу? Это 180, это где-то